7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовослужбовець поранений на Донбасі. Загалом минулої доби зафіксовано 11 обстрілів українських позицій, два з них із забороненого озброєння. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Під мінометним вогнем окупантів опинилися опорні пункти наших захисників у районі селища Водяне, а через обстріли біля населених пунктів Новоолександрівка, Піски та Гнутове військовим довелося відкривати вогонь у відповідь. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував в районі Горлівки. Його репортаж далі. Неспокійна передова неподалік окупованої Горлівки, селище Зайцеве, зруйновані людські оселі, навкруги жодного місця, куди б не долетів смертоносний метал. Все було, крім танків. А так було все. Ну, чим маємо, тим і відповіли. Це бійці розповідають, як днями російські найманці влаштували тут бойовище. Гатили щільно з піхотної зброї та мінометів. Почали дуже сильно на нас натискати, ну, стоять в стороні не будемо. Звичайно ж, бережемо себе, бережемо свою землю. Знахабнілому ворогові наші солдати дали рішучу відсіч. Поки по даним розвідки, то там двоє чи троє було поранених, там чи 200. Мету ворожої атаки наші військові розгадати не можуть. Називають її безглуздою, адже окрім втрат супротивник нічого не домігся. Зараз такий, скажімо так, ну, період зими, коли все видно і... їм не вигідно, скажімо так, тому що їх можуть запросто засікти. Поки що у Зайцевому триває відносне затища. Зачастили ворожі безпілотники. Розвідка, хлопці. Він літає, роздивляються наші позиції, роздивляються все. А ще армійці фіксують, на тому боці біля укріплень з'явилася важка техніка. Гул дуже чутно, це зранку і по вечорах. А визначити, що воно таке? Ну, не кольосна, це точно гусінічна техніка. Бехи, саушки, тобто, так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Потерпілі внаслідок вибуху, що прогримів минулої суботи у Львові, досі в тяжкому стані. Один чоловік не може самостійно дихати. Нині Різдвяний ярмарок уже частково відновив роботу. Докладніше про останні новини зі Львова розповість Христина Гашенко. 8-ма міська клінічна лікарня. Саме сюди госпіталізували 4 людей, постраждалих внаслідок вибуху. Один чоловік досі в реанімації. Лікарі говорять про важку, але позитивну динаміку одужання пацієнтів. Вони важкі, по глибині опіків, по глибині ураження. Кисті – глибокі опіки, обличчя – глибокі опіки, дихальні шляхи – це все обтяжує лікування. Потерпілі, котрі можуть говорити, спілкуватися з журналістами, відмовляються. Тим часом більшість кіосків Різдвяного ярмарку переважно із сувенірами відчинені. Газових балонів спеціальна комісія у них не знайшла. Зачинені хатини, де продавали їжу, їх іще перевіряють. Є наявність і вогнегасників, і там ряду інших протоколів, які мають бути витримані, але по них рішення буде окремо прийматися, оскільки зараз з кожним ФОПом, який уклав угоду з ярмарками, зараз проводяться ще розмови. Працівники Різдвяного ярмарку зізнаються, трагедія багатьох налякала. Після того випадку дуже стало страшно, але працюємо. Мусимо працювати, бо кожен може, мусимо виживати як можемо. Однак туристи ярмарком прогулюються впевнено. Максим до Львова приїхав із Харкова. Каже, у той день теж планував відвідати ярмарок. Дівчата затримались вдома і ми пропустили цей жахливий випадок. І це в нас врятувало. Тому зараз ми спокійно гуляємо. З орендарем Різдвяної хатини, де стався вибух, договір розірвали. Запевняють у компанії, що надає ці ядки для торгівлі. Чи штрафуватимуть, наразі вирішують. Переконують, їхні правила забороняють встановлювати газові балони у МАФах. Всі учасники, які співпрацюють з нами вже протягом цього періоду, знають, що ми жодним чином не дозволяємо використання газових балонів у своїй роботі. Чому у дерев'яній хатині стався вибух, представник орендаря не пояснює. Ні слова і про газові балони, які знайшли поруч після вибуху. Не можемо нічого сказати, тому що йде зараз розслідування, ну, і тому нові в нас, ми ще самі нічого не знаємо, нові нічого, ніхто нічого не знає. Не називає причину вибуху і поліція. Триває слідство. Винуватцеві тим часом загрожує 8 років позбавлення волі. Правоохоронці перекваліфікували статтю кримінального провадження. Тепер йдеться про порушення правил безпеки під час роботи з підвищеною небезпекою. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.
Україну накрив південний циклон. У більшості регіонів налипання мокрого снігу, хуртовини, сильні пориви вітру, на дорогах ожеледиться. Напередодні негода вирувала на Закарпатті. У ДСНС попереджають про небезпеку сходження снігових лавин у Карпатах та сувів снігу на дороги. А столична влада звернулася до водіїв з проханням не користуватися авто без нагальної потреби та не паркуватися у непередбачених для цього місцях. У КМДА попередили автівки, що заважатимуть проходженню снігоприбиральної техніки, евакуюватимуть. До 373 зросла кількість жертв цунамі в Індонезії. І ще 128 людей вважають зниклими безвісти. Травмовані понад 1400. Нагадаю, стихія обрушилася на узбережжя Індонезії в ніч проти неділі, 23 грудня. До пошуків потерпілих залучили сотні військовослужбовців. Вони разом із добровольцями обстежують пляжі провінцій, по яких ударила негода. У департаменті консульської служби МЗС заявили, що попередньо українців серед постраждалих від цунамі в Індонезії немає. 29 людей загинули і щонайменше 23 поранені внаслідок теракту у Кабулі. Там терорист-смертник підірвав автівку, начинену вибухівкою, біля Міністерства громадських робіт Афганістану. Після вибуху бойовики, які зайняли позиції поблизу будівлі, влаштували стрілянину із солдатами. Вона не вщухала 8 годин. Трьох терористів вдалося ліквідувати. Четвертий загинув, підірвавшись в автомобілі. Відповідальності за напад на себе поки що ніхто не взяв. В Італії триває виверження вулкана Етна, найактивнішого у Європі. Через викиди попелу на Сицилії частково закрили повітряний простір. Сейсмологи зафіксували близько 150 підземних поштовхів, пов'язаних з активністю вулкана. Найпотужніший магнітудою 4,0. І про евакуацію жителів наразі не йдеться. Водночас місцева влада запевняє, що пильно стежить за ситуацією. Востаннє велике виверження Етни сталося 10 років тому. В Ізраїлі розпустили парламент. Нових членів Кнесету мають обрати на дострокових виборах на початку квітня. Таке рішення напередодні одностайно ухвалили голови коаліційних партій. Однією з причин розпуску стали невдалі спроби парламенту затвердити новий закон про призов. Згідно з документом, військову службу мають відбувати і ультраортодоксальні євреї, яких досі від армії звільняли. Ініціатор закону, прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху, сподівався, що парламентарі підтримують документ. Утім, марно. Християни західного обряду відзначають Різдво. За традицією, напередодні збиралися на святвечір. У столиці долучитися до святкування можна було на Софійській площі. Заряджалася різдвяною атмосферою і наша Юлія Касян. Зустрічати святвечір та Різдво за григоріанським календарем на Софійську площу зійшлися тисячі людей. Кажуть, цьогоріч завдяки погоді атмосфера особливо святкова. Атмосфера дуже празднична. Ми прийшли подивитися і сину показати велику ёлку, подивитися концерт. Святкування зібрало вірян різних християнських конфесій. Вони відзначають, тепер, коли свято визнане офіційно, є можливість до церкви піти і з ріднею зустрітися. Ми прийшли відпразнувати Рождество нашого Господа Ісуса Христа. Це довгожданий праздник, який у нас, наконець-то, 25 числа наша країна відмічає цей праздник. Ми довго цього чекали і ми дуже раді, що ми змогли прийти сюди і тут з усім нашим, так сказати, українським народом відпразнувати цей праздник. Ми можемо об'єднатися і всі разом святкувати і 25-го, і 7-го, як забажається, або тільки гарний був настрій. Радіють і православні, адже з'являється додатковий час, аби погуляти та зарядитися новорічно-різдвяним настроєм. Ну, я лично отмечаю 7 числа, но несмотря на то, что я православный, все же я рад дополнительному выходному, потому что можно провести вечер с близкими, с родными, поэтому это хорошо. Різдво таке свято, його не за календарем відмічаєш, Різдво в душі, бо це родинне свято, Різдво – Рождество, рождєніє родини. На сцені біля головної ялинки священики різних церков молилися за Україну. Виступали музичні колективи та відомі виконавці. Показали публіці і різдвяний мюзикл про народження Христа. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.